«Укрпошта» продовжує демонструвати патріотичність, створюючи символічні поштові марки. Компанія доводить, що марки вже давно слугують не лише засобом комунікації, а й виразом національної гордості. Саме так «Укрпошта» випустила довгоочікуваний фінальний набір марок із гербами міст України у символічний день – День Соборності України, 22 січня. Марковий аркуш «Герби міст, селищ та сіл України» складається із 19 марок та 2 купонів. На ньому зображені герби 12 міст, 5 селищ та 4 сіл різних регіонів. Серед них – герб міста Кременчука, що ілюструє географічне розташування міста. Білий колір означає річку Дніпро, яка протікає через наше місто. Зобразили і герби української Ялти, Бахмута, Чопа, Інакієва. Зазначається, що випуск планувався до виходу у 2022 році, але через початок повномасштабної агресії Росії був перенесений на 2024 рік. Нова концепція, розроблена за участі фахівців управління філателістичної продукції, покликана популяризувати символіку українських населених пунктів, різних за статусом, розміром та населенням. За рекомендаціями голови Українського геральдичного товариства, до серії включили зображення гербів унікальних населених пунктів, тобто єдиних зі своєю назвою, що відомі за певними історичними подіями, фольклорними чи літературними джерелами. За словами генерального директора компанії Ігоря Смілянського, цим випуском «Укрпошта» завершує зазначену серію, але після перемоги має намір розпочати нову, з новими сенсами і новими, відродженими містами та селами. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.